Доброго дня, ми з України, і сьогодні ми пограємо у щось новеньке, а саме в містобудівний симулятор Against the Storm. Це у нас доволі непогана гра в поєднанні з роглайком, така містобудівна стратегія в поєднанні з роглайком. Дії гри розгортаються у фантастичному світі, де вічно відбувається якийсь там супершторм, і єдиним безпечним місцем у цьому світі є тліюче місто, яким править обпалена королева. Деколи шторм вщухає, і наша королева відправляє нас, віце-короля і інших віце-королів, збирати припаси, коротше. Якось так. І в нас є певний час, за який ми маємо виконати її завдання. Погнали. Я зовсім трішки в цю гру пограв. Досить цікаво, досить приємно виглядає. Гра постійно оновлюється, додається всякі різні плюшки і тому подібне. Так. Посланець королеви. Поселенці з низьким настроєм будуть залишати поселення, підвищуючи нетерпіння королеви. Підтримуючи високий настрій, ви постійно підіймаєте собі репутацію. Посланець, задовольняючи потреби жителів смачною їжею, будинками та послугами, ви підвищите їхній настрій. Гра має офіційну українську локалізацію, якщо щось, так що розробникам там до карми кілька плюсиків. Кожна раса має різні потреби. Важко завжди догоджати усім. Та, тут різні працівники є, і вони спеціалізуються на різних процесах, різних роботах, і це треба класно теж поєднувати. Фермери можуть вирощувати злаки тільки на фермерських полях, там, де ґрунт родючий. Посіви висаджують у першу пору року, мряка, а збирають у другу, чистень. Побудуйте ферму, зберіть врожай зерна та подайте ель в таверні. Гаразд, так. Оберіть креслення. Маленька ферма. Вибрати. І що? Ей. Ми, типу, купили креслення, маленька ферма. Тут, бачите, є радіус дії. Єдине, що я не... Чи треба валити прямо посередині на них? Чи це вони будуть збирати тут? Ну, я думаю, так от. От так, це ймем. 3, зато отримуємо там 4. Так, спець, щоб продовжити. Все, А побіжать робити? Так, маленька ферма може вирощувати овочі, зерно з городів прилеглих ферм. Бонус спеціалізації землеробства. Та, бачите, тут є в кожного з них певні характеристики. Такі бездомні, будівельники, раса, люди. Спеціалізація майстерність, фермерство, пивоваріння, спеціалізація зручність. Це є бобри, спеціалізація деревообробка, інженерія і раса ящірки, виробництво м'яса і тепло. Спеціалізація майстерність, зручність, тепло, початкова здатність заблокована, пасивна здатність немає. Ящірки витривалі, але холоднокровність робить їх більш залежними від вогню, ніж будь-яку іншу расу. Вони недовірливі та вважають, що справжні узи виковуються лише в битві. Фаворитизм. Ага, ясно. З цим всім треба розбиратися. Багато нових механік, тому що гра оновилася, і з тим, що я грав, трохи вже не... не так все, як було. Як в нас тут відбувається дослідження карти? Ми відправлятимемо дереворубів, рубати ось тут от дерева, і нам тоді буде відкриватися оці от частинки мапи, і там будуть різні приколи. Можуть бути ресурси, можуть бути вороги, а можуть бути якісь події цікаві, і відповідно від того, що ми там будемо отримувати, будемо рухатися кудись далі. Ми, наприклад, бачимо, що тут є щось. Небезпечна галявина. На цій галявині на нас чекає небезпека, але тут можна знайти безліч цінностей. От, і в нас тут є ліміт по часу. Нам королева даватиме завдання з якісь там певні. Так, що ми тут можемо зробити? Давайте ми призначимо фермерів, очевидно, що фермерів. І вони собі будуть вирощувати... оці от ресурси. Матка молюсків. Маленькі молюски виповзають через отвори в раковині матки. Зібрати їх нескладно. Потрібен табір із рецептурою рівня 1 зірочка або вище. Ага, тобто для цих ресурсів нам теж треба якась будівля. Окей, що у нас тут ще по будівлях є? Табір лісорубів. Очевидно. Валиме, тому що нам все одно потрібні
дерев, ну, дошки, тільки на родючому ґрунті. Я так розумію, це родючий ґрунт. На цій землі можна розбивати поля. Прийняв, пойняв. Так. Фермерська господарка. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Коротше, будувати треба не на тих штуках, будувати треба біля, а на тому вже будемо засівати поля. Ну, вже будемо знати про це, будемо так і працювати. Так, а це люди такі, так? Це в них типу такі капюшони. Тут нам теж треба будівля, табір жінців. У нас є цей табір, так? Малий склад. Мале вогнище, вони там обігріваються, торговий пост. Торговці з тліючого міста можуть купувати і продавати тут будь-які товари. Окей. Кустарна майстерня. Може виробляти дошки, тканини, цеглу, труби. Споживає буревійна вода. А ці будуть просто дерево виготовляти. Ну, а нам все одно треба дошки, правильно? Сюди треба дощини. Будуть рубати ліс, табір каменярів, будуть видобувати камінь, морські копалини і глина. Це глина, я так розумію. Так, родовище глини. Малий табір збирачів. Зерно, коріння, овочі. А це нам треба збирачами? Табір жінців. А де... А, ось він, табір жінців. Так. Ну, давайте сюди поставимо. Сподіваюсь, у нас ресурси є. Давайте отак. І очевидно... Ух ти. А, ну це просто прикраси, напевне. Які дають щось у цих суворих землях, душевний спокій може бути настільки ж важливим, як дах над головою. Так, стопе, хатини. Халабуди я їм то не побудував, але я тут і не бачу халабуд. Так, стежки безкоштовні, тому ми їх прокладаємо всюди. Там, по-моєму, якийсь бонус йде до переміщення, я вже не пам'ятаю, але здається, там щось було таке. Так, і очевидно, що нам потрібен не малий склад. Склад у нас є, оце склад. Головний склад. Там малий склад будемо вже десь на віддалених частинах будувати, щоб наші пацани не бігали хрін зна звідки сюди. Так. Де було кустарна майстерня? Ось це нам треба. А, нам треба 5 кругляка, добре. Так, хто сюди ідеально підходить? Ну, очевидно, що ідеально сюди підходять бобри. Хто б сумнівався, що бобри туди ідеально підходять. Так, люди там все засаджують. Що нам треба зробити? Нам треба... Ага. Доставити. Тобто завдання ми виконали, бочки, кілька людей. Доставляємо наказ. Мета. Два табори лісоруба і два притулки. Також нам треба три частини, два бобра нагорода і трохи каменю. Два притулки не проблема, табір лісорубів ще один теж, думаю, не проблемно буде поставити. Табір лісорубів другий отак от. Отак чи тут вгорі давайте. Ми будемо заважати один другому. Ну давайте туди підемо, пробиватися будемо. По-моєму, бобрів кілька є. Так, ага, очки. Притулок. Це, я так розумію, типу дослідження. Репутація. Кожен повний бал репутації, зроблений вами, знижує нетерпіння. Окей. Так, притулок. Кругляк нам потрібен. Так, по-моєму, якось можна було крутити ті будівлі, так точно. Один, два. Нам треба скільки? Оберіть наріжний камінь. Нікому не пережити бурю самотужки. Королева милостиво пропонує вам наріжний камінь, який стане основою процвітання вашого міста. Обирайте мудро, бо цей вибір не змінити. Так, постачання бочок. Плюс 5 бочок у хвилину, плюс 50% до кількості ресурсів, вироблених у маленьких фермах. Проблема в тому, що я не знаю, що більш потрібно. Давайте, напевно, їжу. Бочки з елем, я думаю, це так собі, а я, ну, там не бухну, то фіг з ним. А якщо ти голодний, ну то прям дуже неприємно буде. Так, що у нас по працівниках?
У нас ще є бобри? Нема бобрів, значить йдуть люди там фігарити. А дві ящерки будуть продовжувати займатися будівництвом. А сюди хто ідеально підходить? Так, іди збирай рослинне це все діло. Так, скільки це десь місць для проживання, цікаво. Зараз у середньому овочі. Так, добре, жителі. Ага, три жителя. А в нас то жителів 5 і 6 11. Тобто нам треба ще 4 хатини. 3. Ще 3 хатини треба побудувати. Так, ну добре, якраз деревини нам назбирають. Давайте ми це все діло пришвидшим. Там садять чудово, тут збирають чудово. Глина і комахи, не поняв. Рослинне волокно плюс глина плюс комахи. Основне це рослинне волокно. Але додатково воно ще й дає з 30%, напевне, шансом комах і якось глину. Тому що тут, от бачите, і глина є, і комахи, і рослинне волокно. Використовується для виготовлення предметів. Так, можна виконати наказ. Прекрасно, виконали. Далі. Малий табір мисливців. Маленька спрощена версія спеціалізованого табору. Працює повільніше і дає змогу видобувати ресурси лише з невеликих джерел. Може збирати м'ясо, комах і яйка. Чудово. Просто проблема в тому, що ми не маємо де, напевно, зараз збирати. Та ні, є. Чудово. Так, у нас бобрів додали. Так, дві хатини є, тепер нам треба 3. Чотири, і нам тепер буде бракувати цих хатин. А що зі стежками? Вони лімітовані чи що? Все нормально. О, знайшли локацію. Поле льону, родючий ґрунт і малий табір. Що нам дасть малий табір? Ми тут знайшли, я так розумію, зруйнований табір у пустелі. У цьому районі ще є вцілілі. О. Так, зруйнований табір в пустелі. У цьому районі ще є вцілілі. Що ми зможемо зробити? Я щось не зовсім розумію. Цілілих відправити до фортеці. А, вибрати нагороду. Вцілілих, очевидно. До фортеці, звісно, добре, але нам працівників трошечки бракує. Так, табір мисливців берем. Як добре, що ми тут якраз таки розчистили прохід собі. Так, будиночки. Ще 4 людини у нас бездомних. Ну, але нічого, ми скоро зробимо все, що нам потрібно. Так, лісорубка нехай вирубує, якщо нам треба місце для розбудови. І класно, що тут можна будівлі переміщати. Тобто тобі не треба її розбирати, збирати, витрачати на це час, ти можеш перемістити. Дуже-дуже зручна штука. Так, будівельники 2, 5, нормально, новачки чекають. Час від часу до вас прибувають нові поселенці, не змушуйте їх чекати надто довго. Добре, а йти. Ага, тут новачки, ми можемо вибрати або бобри і ящерки, або ящерки і люди. Я думаю, ми беремо бобрів, з одної простої причини, бобри нам потрібні для валення дерев. Вони отримують гарний бонус. А що ящерки отримують? О, виробництво м'яса. Вони якраз сюди підуть фігарити. В табір мисливців. Якраз буде їм з бонусом.
Так, і нам треба ще дві хатини уже. Чи ми поки добудуємо хатини, нам же їх треба буде ще більше. Так, добре. Тут, напевне, є сенс трошки змістити сюди, щоб ось тут вони ще розібрали. Ми можемо, по-моєму, вибирати зону дії. Чи не можемо, чи я помиляюся. Давайте сюди робимо. Там буде видно. Так, все, бездомних немає. Чудово. Просте житло дає нам бонус, якщо вони, от, напевно, вище цієї синьої позначки будуть задоволені, то ми будемо отримувати плюшечки різні. Так. Інструменти потрібно для досліджень важких подій і щоб відкривати схованки. Ну, я думаю, ми це і візьмемо. Камінь – це добре, але це важливіше. Так, ну, люди в нас зазвичай цікаві до такого. Ще й отримаємо милість королеви і бурштинчику трохи. Так, і тепер, очевидно, ми переміщаємося так, щоб вони могли розібрати отуди дерево. О, там ще й корінці є. Чудово. О, тут ще й родовище глини. Коріння і мідна руда. Клас. Так, а це є... Ще 43 ходки. Це надовго. Можна виконати наказ. Чудово. Виконуємо наказ, отримуємо різні ресурси і репутацію. Файно. Так, далі. Нам треба коптильня, зробити м'ясо в рецептуру в'яленого м'яса і в'ялене м'ясо коптильня. Не поняв. Змініть інгредієнти з комах на м'ясо в рецептурі. Ага, все, поняв. Вивчили коптильню, беремо коптилку і... От сюди тикаємо, буде добре. Так, що вам там багато ще? Не дуже. А тут 45 ходок було. А тут, бачите, є сенс розширятися постійно, тому що ресурси тут кінечні. То це все кінечне і, відповідно, потрібно постійно рухатися, щоб здобувати більше, більше і більше ресурсів і виконувати прохання королеви. Насувається темрява, діє лише в сезон буря, діє від ворожості. Коротше, трошки буріє. Так, лишаємо тут, тут комах. Міняємо на м'єсо. Є. Дрова і буде в'ялене м'ясо. Все, я правильно зрозумів. Так, це виконало. Тепер треба тільки 20 в'яленого м'яса забабахати і буде файн. А ще ми можемо з глини робити кераміку тут і робити з трави і дерева пахощі. Прикольно. Так, а ми не побудували переробку для дощок чи що? Та, яку старну майстерню так і не побудував. Ну, давайте тут і втикнемо. Буде добре. Так, що ми там? Просуваємося потрохи. Поле наші врожаї, я так розумію, зібрали. Ефективність тут вища. В середньому 126, а вони збирають зерно і овочі. А куди ми потім діваємо зерно? Чи воно, типу, автоматично переробляється потім в хліб? Ні, не в... ні. Зерно – це є зерно, тобто, скоріш за все, нам треба буде робити млин. Так, ну, зайвих два бобра, але нам тепер знову бракує житла. Так, сюди хто може файно стати? Люди. Що, нехай роблять трохи дощок? 5. З 8 дерева 2.
рослинне волокно сюди. Подивимось, може потрібно, поки хай буде теж обмеження 5. Тобто, як я розумію, вони будуть виготовляти 5 штук, і поки на складі буде 5 штук, вони більше виготовляти не будуть, напевне. Наразі тут 13 дошок, побачимо, що воно таке. Смола якась є. Так, виберіть наріжний камінь. Давайте виберемо ефективне пивоваріння. Плюс 50% до кількості ресурсів, вироблених у пивоварні. Спеціальна технологія вирощування зерна. Виробництво зерна збільшено на плюс 1 за кожні 25 циклів виробництва. Давайте до пивоварні тепер дамо. Там і так гарний бонус. Плюс в нас непогані поля є довкола. Так, і ми зараз сюди, так? А я не можу вибрати їм. Не можу їм вибрати пріоритет, вони там, де вони є. Рубають та й все. Тут я, наприклад, можу перемістити і таким чином хіба змусити їх вирубати ось тут, щоб ми пройшли в цій території, глянули, що там взагалі є. Так. Ті вибираються все діло дуже добре. Двадцять три. Більше половини вже зібрали. М'ясо, в принципі, теж. Так, що в нас там по наказах? Ще 10. І ми за це отримаємо сіті. Плюс один до виробництва м'яса. Ви отримуєте додаткові ресурси м'яса з кожного врожаю, збиральництво, фермерство, виробництво. Це зручно. Більше ресурсів за менший час. Так, бали репутації. В нас, до речі, репутація нормальна. Ворожість лісу, множин складності, роки, поселенці, відкриті небезпечні галявини, вогнища. Ага, вогнища знищують, нетерпіння королеви знижують, нетерпіння королеви теж. Тривожність у народі зростає. Нуль до загального настрою. Та все зашибісь, не знестіть. Так, там було 12 дошок. 13 їх стало. Ігнорувати загальне обмеження увімкнуто. Пріоритетність виробництва ні, ми не залишаємо. Ага, там ще є якесь загальне обмеження, ну ладно. Так, ага, коптильня, тобі треба, братан, помічника, але в тебе немає де його взяти, на жаль. Але мені здається, десь там, ага. Тут міняємо на хумана. А ящерку відправляємо в коптильню, є. Понагорода... А тут, в принципі, 4. Давайте краще візьмемо 3, менше хатин треба буде будувати. Бо це теж треба враховувати, коли береш нових жителів. Так. Сюди. Туди дорогу, зараз відкриємо ще клаптик землі і туди дорогу. Туди теж треба буде відкривати клаптик землі, тільки я тепер не знаю, як ми то зробимо. Ну ладно. Так, це доставляємо м'єсо. Приготування елю. Пивоварня. Включити бочки в рецептуру елю. Ель. Окей. Рецепти, тенденції, накази. Торгового посту у нас немає. Так, беремо, вивчаємо і беремо ми... Пивоварню. Пивоварненьку. Кераміка, треба кераміка.
Так, а де кераміка була? Я десь точно бачив кераміку. Так, які будівлі кераміку клопали? Ж тут ніби ні. Будівля простої. У цій будівлі ніхто не працює. Звільніть робітників або змініть рецепти. Блін, де я бачив кераміку? А, от, в коптильні, все. Єп, новий, о, якраз. Гніздо крапликів і гніздо глистоязів. Це дає нам м'ясо. А це дає нам яйка. Пацани, вам прям нереально пощастило. Ви якраз одразу ж поступаєте на роботу по збору харчу. Так, це в нас табір лісорубів. Переміщаємо його, очевидно, що сюди тепер. Нам треба туди пробратися, на ті території. А тут можна ще одну ферму так поставити, щоб ми оці два поля обробляли. Хоча по їжі, мені здається, в нас все чудово. Так, о, тут ще ми знайшли або людей, або яйця і бурштин. Поки що нічого не будемо брати, а там подивимося. Якщо нам буде бракувати раптом людей, то ми доберемо їх. А тут просто чисто треба підчистити нам території, щоб просуватися далі. Так, наріжний камінь. Канібалізм. Ви отримаєте 40 м'яса кожен раз, коли поселенець йде від вас або помирає. Сіті, плюс 2 до виробництва м'яса, ви отримуєте додаткові ресурси. М'ясо з кожного врожаю. Збиральництво, фермерство, виробництво. Очевидний вибір сіті. Канібалізмом ми займатися не будемо, бо нема чого їсти своїх колег. Сорок деревини у хвилину дає врожайність, знижена на 50, складається 3 рази. Не зовсім розумію, що воно таке. Священне полум'я – це серце будь-якого поселення. Тут поселенці збираються, щоб відпочити, поїсти, змінити одежу. Якщо вогонь загасне, вони втратять надію. А хтось підкидає взагалі? Туди. Ну, сподіватимемось, що підкидають туди дрова. Бо буде сумно програти через те, що там дрова закінчилися. Так, броварня є. Броварня то є, але людей то я сюди не призначив. А, і броварню ми не можемо пересувати. Тобто не всі будівлі пересуваються. Гаразд. Є кривавий зубогриб, матка молюсків, родючий ґрунт, малий табір. Давайте, двох людей ми візьмемо. Так, табір жінців не... теж мені проблема. Трішечки пересуваємося і вже у вас ресурси є. Взагалі, жодних проблем не бачу. Так, тепер поле. Ага, ми в будь-якому випадку не можемо обробляти його все. Ну, давайте отак от поставимо. Так буде більший профіт, тому що тут ми отримаємо 3 поля, а тут лише 2. І шахту ставити, чи що? Тут ще бачите, який прикол, що в нас... немає можливості відхилити їх. Давайте ось цих. Але знову ж таки нам потрібні люди. Люди, блін, нам потрібне житло під них всіх. Так, ферма.
Добре. А ми можемо, в принципі, сюди попереносити це все діло. Так. М. Так. Он якось так тут, якщо їх поєднувати, по-моєму, вони теж якось там взаємодіють, але це не точно. Ну, так чи інакше, я одразу два притулки бабахаю. А там подивимося. Графіка, ну, приємна. Очі не виколює, як в попередній грі. Так, розвідники не діють, у події малий табір. Поняв, уже діють. Десь провтикав, вибачайте. Так, що там наша броварня? Броварня. Змініть інгредієнти з кераміки на бочки в рецептурі Елю. Виварня. А як я... Де я бочки візьму? А, ми типу маємо бочки з собою. Поняв. Все, нас по голівці погладили. Ще 5 бочок і ми завершуємо. Так, і таверну нам теж відкрили. Тож, ми бабахаємо десь тут от. Таверну. Най собі. Після важкого робочого дня підуть пивка бахнуть. Так, сюди дісталися. Тут теж табір. А, там вже був. Тобто ми там вже були, так. Нехай тут трохи повирубують дерева. Щоб ми мали місце під забудову. О, ті зараз сюди дістануться. Взагалі би нам оце все вирубати. І акуратненько рухатися потім далі. Що тут є? Ресурси. Так, бобри, давайте. Давайте сюди. Вам. Щоб про нас краще думали. Так, щось не йде. У них просто був обідній сон. Окей. Так. Там все добре. Плюс тут ще є квіточки, які можна збирати. Це теж добре. Так, тут ті вирізають усю деревину, що теж дуже нам згодиться. Так, там ще ресурсів повно. Гриби закінчуються, м'ясо закінчується, але в принципі їжа йде вгору. Так, будівельних матеріалів недостатньо. Дошки не допоставляються. Ой. Так, наказ виконати можна. Давайте, бем. Так, тут нам треба таверну побудувати. В процесі задоволена потреба. Задовільніть потреби поселенців у дозвіллі 20 разів. Ну, нам тільки сказали, ми вже от таверну скоро добудуємо. Вино, розкіш, ель, дозвілля. Я так підозрюю, що ці от новачки тут для того, щоб ускладнювати гру. Тобто, щоб ти мав думати, де ти будеш їх розміщати і так далі. Так, тут нічого немає, але десь я бачив квіточки. А, вон квіточки. Воно теж прикольно підсвічується, так, тому дуже зручно. Коли ти береш будівлю, ти бачиш, де знаходяться ті ресурси, які тобі цікаво тою будівлею видобувати. Так, наріжний камінь. Що нам пропонують? В'ялене м'ясо. Плюс 5 до виробництва в'яленого м'яса. Ви отримуєте додаткові ресурси з кожного врожаю. І стародавній артефакт. Дивний пристрій, залишений великою цивілізацією, змочений дощовою водою, він випромінює тепле світло та підбадьорює оточуючих. Плюс 3 до загального настрою. Беремо плюс 3 до настрою.
Так, ящеркам, в принципі, все плюс-мінус. Давайте ми... Боброва хата. Тимчасовий пост. Може виробляти пакунок з лаків, споживає чиста вода. А, він, я так розумію, виробляє якісь ресурси. А чого? Він ні з чим не взаємодіє. Щось я не шарю, що це за будівля така. І опису немає, як назло. Може виробляти пакунок з лаків, пакунок їжі, пакунок будівельника. Може це типу розвідки? Ну, побудуємо і подивимось, що воно таке, а там далі буде видно, що з тим робити. Так. О, зараз туди проб'ємося, глянемо, що там. І потім можна сюди. Тут я не зовсім розумію, як в нас буде з бійцями ситуація. Але сподіваюся, що якихось воїнів, щось тому подібне, ми отримаємо. Так, байки Менестреля. Щовечора Менестрель розповідає історії про минулу славу та часи до Великої громадянської війни. Плюс 3 до загального настрою. Ефекти однієї і тієї ж службової будівлі не складаються. А, це просто будівля, в якій ми там робимо якісь певні фішечки. А, от ми це пакуємо. І ми цим торгуємо. Пакунок їжі. Припаси необхідні для відправки караванів у дикі землі. Їх можна використовувати для виконання наказів, торгівлі та оплати торгових шляхів. Новачки, давайте потрошки. Так, а ми хату бобрам побудували, а їм все одно мало, так? Ну, давайте ще одну. Навіть одну, дві поставимо. Так, тут ще, напевне, одне дерево прибрати. Поселення завершене. Так, рівень 2. Ми повідкривали всяких плюшок. Нові покращення фортеці. Дозволяє збирати дощову воду, необхідну для виготовлення предметів і живлення дощових двигунів у виробничих будівлях. Тип зібраної дощової води залежить від пори року. Ємність 50 цистерн. Табір травників. Вдосконалений табір, здатний збирати ресурси не тільки з малих, а й з великих і гігантських джерел. Може збирати траву, ягоди і гриби. Шахта можна розмістити тільки на вугільних і рудних жилах. Дає мідну руду та вугілля. Амулет полум'я, артефакт насичений силою священного полум'я. Ворожість від лісорубів знижується на 4. Переповнені домівки, в усіх будинках з'являється більше місць і багатства галявини. До нещодавно знайдених джерел ресурсів можна здійснювати більше ходу. До малих джерел плюс 5, до великих плюс 15. О, це класна штука. Так, рівень досвіду, притулок і таке інше. А нас на іншу карту перекинуть, чи ми продовжимо будувати те саме поселення? Світ – це величезна площина, що постійно змінюється, і в його серці лежить тліюче око. Увійдіть у тліюче око і використовуйте зібрані ресурси, щоб придбати оновлення першого рівня обсидіановий архів. Окей. Базова характеристика. Нетерпіння королеви зростає на 2% повільніше. Місце, де зберігаються записи про діяння великих намісників, відкриває діяння. Окей. Дозволяє здійснювати контроль за тим, що споживається у вашому поселенні. Клас! Базова витрата палива у вогнищах назавжди зменшується. Засновуючи поселення, ви отримаєте новий початковий бонус на вибір камінь або глина. Берем. Гаразд, погнали далі тоді, так?
Цим світом керує вічний цикл гнилої бурі. Вона вже поряд, тож каравани не пускають. Натисніть кнопку в правому нижньому куті екрана, щоб завершити цикл. А, тут ще й нормально так. Ваша мета як намісника – дістатися зі своїм караваном до стародавніх печаток і відновити їх, відтіснивши гнилу бурю. Ви готові вирушити у самостійну подорож? Виберіть будь-яку клітинку на мапі в початковій області. А, і тут ми вибираємо, де ми будемо засновувати місто, певно, та? Ефекти. Ей, я хотів ефекти глянути, чуєте? Та ладно. Щоб розпочати гру, ви повинні вибрати караван, який закладе основу вашого поселення. Тобто, які люди будуть там у нас, так? Або основні товари. Ну, давайте трохи таких, чи 7 людей просто. Ні, нам треба бобри, стопе. Виберіть складність. Чим вищий ризик, тим більша винагорода. Але будьте обережні, недосвідчений намісник не витримає довго на високих рівнях складності. А, давайте ми першопроходець хоча б візьмемо. Мушу почнути зразу з заблокованого намісника. Давайте отак буде, думаю, нормально. Нарешті використовуйте всі свої початкові бали, щоб взяти з собою додаткових товарів. Ви нарешті готові вирушити у самостійну мандрівку. Пам'ятайте, вихід є завжди. Експериментуйте та адаптуйтеся. Хай буде буря милостива до вас, намісник. Файно. Добре, на цьому ми будемо першу серію закінчувати. Свої думки пишіть в коментарях, як завжди. Ставте лайки, вподобайки та підписуйтесь на канал, якщо ви ще раптом не підписані. Переходьте у Discord та телеграм-канал, посилання на які в описі цього відео. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам!